Добрий вечір. 23-я в Україні, якими подіями запам'яталась середа у викладі журналістів СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. Далі про таке. Воєнна модернізація. Українська армія отримує новий мінометний комплекс, а військову медицину приведуть до стандартів НАТО. Перекриті вулиці і гучні протести. Мешканці з багатоповерхівок Войцеховського залишились без світлої води. Чим завершився інцидент? Грип наступає. Щотижня у столиці зростає кількість хворих на недугу. Як і де можна зробити щеплення? Інновації для пасажирів. У столиці впроваджують єдиний електронний квиток. Коли запрацює та як ним користуватися? Нова зброя для українського війська. Збройні сили України випробували 120-міліметровий мобільний мінометний комплекс. Його створили вітчизняні фахівці на базі бронеавтомобіля «Барс-8». Бойова машина споряджена автоматизованою системою розгортання та управління вогнем. Здатна їздити по бездоріжжю та вражати ціль з високою точністю, а головне – безпечна до використання. Екіпаж складається із 3 осіб. До мінометного комплексу входять 60 боєприпасів. За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, після завершення випробувань мобільний мінометний комплекс буде на озброєнні у сухопутних та десантно-штурмових військах, а також у сил спеціальних операцій. Швидка машина, висока проходимість. І що важливо для військових? Всього потрібна одна хвилина, щоб на бойовій позиції підготуватись для ведення вогню і розпочати вогонь. І всього треба 20 секунд, щоб покинути бойову позицію і тим самим захистити екіпаж від відповіді, вогневої відповіді ворога. Також на полігоні продемонстрували та випробували нові боєприпаси українського виробництва. Зокрема, ракети РС-80 та осколково-фугасний снаряд для гармат МТ-12 «Рапіра». На передовій сьогодні сталося 13 прицільних ворожих обстрілів. Двоє українських військових отримали поранення. Окупанти гатили по наших позиціях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найзапекліші протистояння відбулись поблизу Водяного та Золотого. Зокрема, біля останнього бойовики застосували ще й міномети 82-го калібру. Також ворог двічі відкривав вогонь з протитанкових гранатометів біля Новоселівки 2. Уряд схвалив нову військово-медичну доктрину України. Документ передбачає приведення військової медицини до стандартів НАТО до 2020 року. Це встановлення єдиного стандарту роботи медслужб незалежно від підпорядкування, поглядів на профілактику, діагностику та медичну допомогу, евакуацію, лікування та реабілітацію військових, профілактику бойового стресу. Стандарти меддопомоги залишаються однаковими як для мирного, так і для воєнного часу. Паралельно стимулюватимуть виробництво вітчизняних медичних товарів та ліків, а також наземного, водного та авіаційного транспорту для евакуації поранених. 31 жовтня 2008 року тодішній уряд України взяв на себе зобов'язання перед МВФ про підвищення ціни на газ та зрівнянню вартості імпортного блакитного палива і газу українського видобутку. Про це нагадав президент Петро Порошенко під час зустрічі з представниками вітчизняного та іноземного бізнесу. Рівно 10 років тому, день в день. Дивно, що опозиція не святкує цю урочисту дату. Міжнародний валютний фонд очолював тоді Домінік Строскан, а хто на той час був прем'єр-міністром, я називати не буду. Французькою це Шарше Лефам. Глава держави наголосив, цитую, «54 мільярди доларів – загальна боргова спадщина, яку нагуляли сьогоднішні правдоборці у 2007-2013 роках, коли були владою». Кінець цитати. Понад 14 тисяч киян захворіли на грип та ГРВІ. Такі дані станом на вівторок. Вакцинуватися від грипу можна у 23 столичних медзакладах. Там працюють аптеки КП «Фармація», які повністю забезпечені вакцинами проти грипу. Як зробити щеплення та кому цього не радять, розкаже Вадим Ярошенко.
Вона не примусова, проте єдиний метод профілактики. Вакцина від грипу, яким вже хворіють у столиці, допоможе зменшити ризики захворювання або легше його перенести. Сьогодні саме на теперішній час потрібно проводити вакцинацію. Заздалегідь, коли ми констатуємо, що на 55% захворюваність на гострі респіраторні захворювання нижче епідпорога, і аналізуючи захворюваність, цього тижня менше на 14% за аналогічний період часу. Вакцинуватися від грипу можна у 23 столичних медзакладах, де є аптечні пункти КП «Фармація». Та чи повністю вони забезпечені вакцинами, вирішили перевірити у мерії. Перший заступник міського голови Микола Поворозник завітав до медзакладу на вулиці Пимоненка, 10. Після пред'явлення довідки від лікаря, посадовець іде до аптечного пункту. Збереження самого препарату. Він же ж має зберігатися при відповідних температурних умовах. І тут то, про що ми говоримо, про аптеку фармації, які стоять в 23 пунктах на сьогодні щеплення, ми відповідаємо за збереження цього холодового ланцюга, які проходять ліки, тому що вони придатні до використання. Сплативши за вакцину, тепер на щеплення. Всі препарати зберігаються в кабінеті у лікаря. Вже на місці і вводять ліки. Сьогодні це місто не мочить і не піть спиртное. Щеплення мешканцям столиці проводять незалежно від місця проживання. Однак перед вакцинацією необхідно проконсультуватись із лікарем, пройти медичний огляд. Робити щеплення хворим людям не дозволяють. Проведення щеплення, воно не запрацює так, як потрібно. Воно не буде вироблення того імунітету, якого ми очікуємо. Тому ми просимо, і це умова, щоб людина була здорова на момент проведення. Ми не знаємо, як зреагує організм, тому що може бути алергічна реакція, може бути підняття високої температури. Тому оглядаємо. Станом на вівторок у столиці зареєстрували понад 14 тисяч хворих на грип та ГРВІ, з них 60% – діти. Вакцинуватися від грипу можна двома препаратами – ваксі грип тетра вартістю 313 гривень та Джісі флю, яка коштує 230 гривень. На сьогоднішній день щеплено більше 6 тисяч людей, з яких третина – це діти. Для всіх бажаючих вистачить вакцини, вакцина достатньо високоякісна, французький виробник, ми її використовували минулого року, не було ніяких претензій від тих, хто зробив вакцину в частині якості і дії цієї вакцини. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, цьогоріч в Україні очікують 3 штами грипу – Мічиган, Сінгапур та Колорадо. Захиститися від них або уникнути можливих ускладнень можна лише за допомогою вакцини. Вадим Ярошенко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Перекриті вулиці, протести і затори. Мешканці 3 багатоповерхівок на Харківському шосе забудовника Анатолія Войцеховського сьогодні блокували рух, аби в їхніх будинках з'явилися світло і вода. Електроенергію вимкнули через майже 3-мільйонний борг. У ситуації розбиралася Вікторія Кісільова. З дітьми на руках, з кавою і тепло вдягнені, боротися за свої права на Харківський міст вийшли жителі горезвісних будинків Войцеховського. В їхніх квартирах вже близько доби немає світла. З маленькою дитиною без води, без світла зовсім ніяк не можна. Тому ми вийшли, щоб нас почуло керівництво. Люди, які сплачують за комунальні послуги, вони хочуть отримувати товар, за який вони платять. У нас все залежить від світла. Немає світла, не працюють насоси, немає води. Тобто елементарно навіть в туалет сходити теж немає де. Я вчора до вечора до пів 12 постояла, а сьогодні зранку бачу, що людей менше, тому що на роботу я вдома мусила вийти. Дитина хоче їсти, дитину нема чим накормити, в квартирі холодно, води немає. Тому приходиться стояти, що робити. Перекрили дорогу люди ще ввечері вівторка. Та справжній колапс почався зранку, у годину пік, коли лівобережівці посунули на роботу. Світлофори не працюють, громадський транспорт змінив свої маршрути. Пропускають лише спецтранспорт. Без конфліктів не обійшлося. Люди ж просять одного – увімкнути світло. Та причина вимкнення електроенергії у понад 1300 квартирах – борг постачальнику у розмірі близько 3 мільйонів гривень. Сплачуємо, всі квитанції є на руках у кожного. Є в нас боржників, але це процентів 5, напевне. Платежки ми всі оплачуємо і справно. Так що це все треба вже рішати наверху. Чого вони хочуть і як вони це хочуть зробити. Люди хочуть прямі договори.
Та жителі комплексу не можуть укласти прямі договори через відсутність технічних умов у будинках. Ці будинки живляться за тимчасовим договором з електропостачання, за тимчасовою схемою. Для того, щоб мешканці могли сплачувати безпосередньо нам, ДТЕК Київській електромережі, необхідно укладення договору з кожною квартирою. Але укласти цей договір можливо тільки за умови виконання технічних умов. Зараз мешканці спілкуються з енергетиками лише через балансоутримувача. Рік тому дві із трьох будівель – торгово-розважальний комплекс і один житловий – вирішили від'єднатися і створили окремі ОСББ. Саме за цей період і накопичилися мільйонні борги. Як створено було ОСББ, вже практично рік є намагання зробити хоч якийсь крок, щоб від'єднатися від компанії, яка є проміжною між постачальником, дім-сервіс, на якій фактично вона діяла, ця обслуговуюча компанія, з моменту ще Войцеховського, коли був забудовник, вона була створена ним. І фактично всі борги на цій компанії. Вони платять напряму під ДТЕК на мій договір. Тобто гроші ко мені на счет не поступають, вони поступають одразу на ДТЕК, де вказано, зарахувати кошти по дому Дірсервіс 19. Питання вирішили ближче до обіду. Представники ОСББ і балансоутримувач провели переговори з електропостачальником і знайшли вихід з ситуації. У будинках відразу увімкнули світло. Щодо боргу, ми домовилися про те, що сьогодні вже сплачено, наскільки мені повідомили, вже сплачено частину цього боргу сумою близько 250 тисяч гривень. І на залишок боргу, який лишається, 2,7 мільйона гривень, укладено графік погашення заборгованості. Тобто по цьому графіку до 1 липня 2019 року Дім-сервіс 19 взяв на себе зобов'язання погасити залишок заборгованості. Суму 250 тисяч заплатили за рахунок авансу одної із мереж тутешніх супермаркетів. Решту розподілять між будинками-боржниками. Тож навіть ті, хто справно розраховувався за квитанціями, будуть вимушені платити за несвідомих сусідів. Це не єдина проблема комплексу, бо арешт земельної ділянки під будинками зняли лише два тижні тому, а в статусі незаконної будови житловий комплекс перебуває і досі. Вікторія Кісельова, Едуард Таравський, Євген Степанов, телеканал «Київ». Інновації для пасажирів. У столиці запроваджують електронний квиток. Він діятиме як у наземному громадському транспорті, так і в підземці. Систему презентували на «Смарт-Сіті-форумі». Як користуватись новим проїзним, дізнавався Богдан Бур'яненко. Єдина картка для усього комунального транспорту. Новий вид проїзних почали тестувати у столиці. Уже до кінця листопада електронний квиток зможуть придбати усі пасажири. Удобно, що це робить вхід в автобус швидше. Ти просто вийшов, показував карточку, валідатор, і все, у тебе білет. Або якщо у тебе місячний, наприклад, ти валідуєш просто. Тобто це займе одну секунду. Купити пластик можна буде у касах метрополітену, Київпастрансу, а згодом у кіосках преси. Вартість – 40 гривень. Після придбання картки її потрібно поповнити. Варіюватися буде ціна від 8 гривень, це разовий проїзд. А якщо купувати 50 поїздок, то кожна обійдеться по 6,5 гривень. Система така ж, як нині в метро. Пільговикам безкоштовний проїзд залишається. Скористатись послугою можна буде лише за допомогою картки киянина. Обов'язково її потрібно піднести до валідатора. Інакше – штраф. Наші кондуктори та контролери будуть мати щитуючі пристрої, коли вони зможуть проконтролювати, чи дійсно ви оплатили проїзд, чи ні. Після цього, звичайно, вже буде прийматися рішення стосовно стягнення штрафу або не стягнення. Для разової поїздки також використовуватимуть паперові талони. Вони матимуть вигляд звичайного чеку з QR або штрих-кодом. У КМДА розробили й спеціальний додаток, яким також можна розрахуватись за проїзд у транспорті. Всі деталі запровадження електронного квитка можна дізнатись на спеціальному сайті. Там, до речі, можна поповнити проїзний онлайн. Крім нових проєктів, на форумі розповіли про результати запровадження ініціатив. Зокрема, в рамках програми «Безпечне місто» у столиці встановили майже 7 тисяч камер. Це допомагає швидше і ефективніше розкривати злочини, кажуть у поліції. Це вже не поодинокі випадки, це тисячі і тисячі кримінальних справ розкритих, встановлених злочинців і притягнутих до відповідальності.
Тому система та працює. Наступний крок – ну, встановлення камер, насичення камерами метрополітену. Зараз вже почалося. Їх встановлюють, там буде детекція, ще раз кажу, облич. Смарт-сіті впроваджують і в лікарнях. Нині мешканці можуть записатися до лікаря онлайн. Загалом скористалися послугою майже 500 000 киян. Розумні технології ще заощаджують кошти. Завдяки системі ProZorro зекономили майже 4 мільярди гривень. Наше завдання – зробити все від нас можливе, щоб місто Київ завжди залишалось розумним містом для того, щоб використовувати напрацювання, які на сьогоднішній день є у всьому світі. Також у рамках проекту «Розумне місто» чергу до дитсадків переводять на технологію блокчейн. Це автоматична система, в роботу якої людина не може втрутитись. Завдяки цьому вдасться унеможливити будь-які маніпуляції з чергою. Вадим Ярошенко, Богдан Бур'яненко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Ось і все на сьогодні. Далі ще не пропустіть новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. На добраніч, бережіть себе. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні було зіграно матчі 1/8 фіналу Кубка України з футболу. Київське «Динамо», попри побоювання, без проблем впоралося з «Минаєм» в Ужгороді. Ще більш переконливо обіграв у гостях «Калуш», лідер вищої ліги «Дніпро-1». Несподіванка відбулася на Кіровоградщині, де «Інгулець» обіграв «Маріуполь». Проблеми чорноморця позначилися і на виступах. У Кубку України одесити поступилися в Ворсклі. До чвертьфіналу також пробилися «Карпати» і «Шахтар». А матч у Чернігові виявився єдиним, де чвертьфіналіста довелося визначати за допомогою серії пенальті. Десна відкрила рахунок, «Зоря» під завісу основного часу відновила рівновагу, але нічиєю Кубку України бути не може. У серії пенальті футбольне щастя посміхнулося луганчанам. Отже, вони у чвертьфіналі, і ця стадія Кубка України відбудеться вже навесні, у квітні наступного року, а жеребкування 2 листопада. Сьогодні у столиці відбулася урочиста нарада з нагоди 94-ї річниці утворення ФСТ «Динамо України». Очільники обласних осередків підбили підсумки роботи. Динамівцям є чим пишатися. Його представники традиційно збирають найбільше медальних врожай на Олімпіадах, чемпіонатах світу і Європи. Крім того, діти безкоштовно займаються спортом у динамівських секціях, а у правоохоронних органах зусиллями товариства завжди спорт на висоті, а найкраще демонструють це на традиційних динаміадах. Учасники урочистої наради ФСТ «Динамо» хвилиною мовчання вшанували пам'ять легендарної динамівки і тренера з плавання Ніни Кожух. Сьогодні її поховали у столиці. Авторитетне тренерське подружжя Кожухів виховало не одне покоління плавців, а найяскравішою їхньою вихованкою є чотириразова олімпійська чемпіонка Яна Клочкова. Хоча на кожній з олімпіад, починаючи з Токіо 64 і закінчуючи Лондоном 2012, були їхні підопічні. Кілька років тому пішов з життєвий обрій Олександр Кожух, тепер вдарив дзвін по Ніні Федорівні. Вони видатні організатори, вони створили перший центр олімпійської підготовки, де діти займались плаванням, вчились, відпочивали, харчувались, отримували медичне обслуговування. Все це в одній системі, все це в одному контексті. Це був новаторський підхід, який супроводжував їх роботу весь час. Тому такі видатні досягнення. Нічого просто так не буває. Вони настільки були талановитими тренерами і видатними організаторами, що я не представляю сьогодні, кого поставити рядом з ними по таланту, по майстерності і по досягнутим результатам. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Добраніч.